Вами канал «Простори железних дорог». І нарешті ми друга платформа. Бачите, яке гарне. Одеса, 6 ранку, 4 січня. Ми вже йдемо на посадку до поїзда, електропоїзда Одеса-Колосівка. Він знаходиться зараз на другій колії. Це мій Чорноморець, як ви бачите. Це найближчі колії. І якимось таким чином. Дуже гарний поїзд, але вивіску Одеса-Київ-Чорноморець з цього поїзда чомусь зняли. Ми прибули на 20 хвилин пізніше, оскільки, напевно, товарні потяги мешали. Ось тут Одеса-Київ-Чорноморець залишилась на літках. Я не бачу, що не гарні. Ранок туманний, бачите, зорі на небі нема. Одеса, Київ, Чорноморець. Подивіться, яка ця ляля. Ні, у мене, ні, це теж нормальний. Чудовий поїзд. Одеса, Київ, Чорноморець. Да, тягнув його через 4. Яка бригада машиністів, я не пам'ятаю, але Богдан Малик не віз мене, це вже остаточна інформація. Поїзд летів дуже добре, я не відчував, як він їде. Крісла були дуже комфортні. Я поїздкою дуже задоволений, ставлю 12 балів з 12. І рекомендую всім заробляти на Чорноморець. Щоб на нього попит тільки зростав. Оскільки дуже гарний поїзд, після роботи можна на нього сісти о 21.15 і о 5.59, або о 6.20 вже бути на місці. А тепер дивіться. Одеса, Київ, Чорноморець. І мої найщиріші побажання в локомотивній бригаді ЧС-4-080. Диви, яка ця ляля. Якийсь тролейбус. Так, тепер ми візьмемо електропоїзд. Оскільки 9 хвилин залишилось до його відправлення. Це з Харкова прибув. Ось сам київський одеський вокзал. До Колосівки, що сказати? Зараз ми купимо квиточок, щоб доїхати до Одеси Східної, там ми ще один маленький міні-двіж зробимо. Чекайте. А тепер звучить гімн Одеси. А ось це, шановні друзі, прибув Дніпро-Одеса.
на тязі вела. Тепер мені треба перевірити квиточок. Ой, зря засунув. Зіна. Бачите, мій квиточок. Зараз я поїду до Одеси Східної, там зроблю міні-діш. На жаль, сонця сьогодні нема. Будь ласка. Е-е-е, в мене КПП. Так, в мене ER9T730. Буде локомотив. Бачите, ВЛ-ки. ВЛ-80Т. ЧС-4Т завівся. Не розумію чого, але це не важливо. Важливо те, що я зараз сяду на цей комфортабельний електропоїзд Чайка ER9T730. Ну, куди встигну, туди встигну. Якась така ця ляля. Залізничні подорожі, як ви знаєте. О, який фірмовий вагончик. Дніпро, Одеса. Круто. Вона теж запізненням прибухне. Бачите, як шумно на вокзалі. А ви кажете, нема чого знімати. Дивіться, яка ця ляля. Між електропоїздом та поїздом Дніпро-Одеса. Яка краса. Напевно, тут я і сяду вже на електропоїзд. Відкриваємо тамбур. І бачимо, якось так. Куди би впасти? Там, де більше вогнів, а саме ми підемо сюди. Бачите, ось. Зараз повідомить про екран. Бачите, вікна змінені, але освітлення не змінено. Саме не повторюю поїзд з полученням до свого колесівка відправляється в 6 годині 29 хвилин. Прямо з усіма зупинками відповідно розходу руху. Всі зупинки оголошуються, слухайте уважно. Прибуває на кінцеву зупинку 9:40. Підстав для приїзду з залізничним транспортом і квиток, який пасажир повинен зберігати до кінця поїздки. Без цього пасажир не має права проїзду, з них стягується штрафом встановленого порядку. Поїздах кримського сполучення забороняється палити, розпалити алкогольні напої, смітити, перевозити легко горючу, поки на безпечні та отруйні речовини. Використання послами залізничного транспорту необхідно дотримуватись наступних вимог. Не перешкоджайте роботі автоматичних дверей, не притулятися до них під час руху. Не загромаджувати речами проходи, табори, речі тримати на бажаних полицях. Підтримати в вагонах і табурах чистотою порядок. Поступатися місцем пасажирам з дітьми, людям похилого віку та інвалідам. Про всі правопорушення в поїздах, а також про виявлення запаху диму, сторонніх звуків у салоні повідомляти машиністу по системі сигнал, лоб жовтого кольору знаходиться в кожному вагоні. На шляху плинування платформи зменшує довжини, тільки буде попереджено завчасно, слухайте уважно. Наступна зупинка – платформа Десамала. Платформа зменшує довжини, безпечний вихід з перших п'яти вагонів.